Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. От, і сьогодні до нас завітала таємнича постать, навіть не так, олдскульно таємнича постать, тому що, знаєте, у нас багато хто себе називає словом медіаексперт, а ця людина себе так називала ще в 2008 році і досі продовжує ним бути медіаекспертом. Насправді, пан Олександр у нас просив не казати, що він член громради, не будемо казати при чому, чи скажемо? Та кажи, Google все пам'ятає. Да, член громадської ради при Національній раді з питань телерадіомовлення, людина, яка працювала там з величезної кількості наших там різноманітних всіх, як це називається? Провайдер програмної послуги, це по-старому. Да. Мовники, провайдери, оператори. Коротше, людина, яка у нас була по всіх боках всіх барикад, які є на нашому медійному ринку. І я подумав, що було б цікаво поговорити, що ж у нас відбувається з нашою медійкою. Оцією людиною. Добрий день, пане Олександре. Добрий день, студія. Добрий давай, день, ти ще глядачі, слухачі. Я тобі давай похлопаю за слухачів, яких тут немає, як ти бачиш. Може, вони там за плазмою сидять. Насправді, я себе не назвав медіаекспертом. Це так склалось історично в 2008 році. Назвали, прилипло. Ну, я думаю, ну що ж, буду відмовлятися, хай буде так. Хай відлипати не будемо. Ладно, якщо жарти жартами, насправді якось так, і це нормально, звичайно, за нашими всіма військовими діями, звичайно, пішов на задній план те, що у нас дуже вікоповний закон вже діє з 1 квітня, і все, з кожним місяцем все нові норми починають діяти, закон про медіа. І, до речі, дуже цікавий момент полягає в тому, що ми ж зараз знаходимося в процесі вбудови там, типа законодавчі в європейське поле і медійне, в тому числі, в плані законів. А у нас купа законів зараз Венеційська комісія, до речі, зараз оцінює з точки зору і хто, наскільки це все відповідає. Я, до речі, не знаю, чи закон про медіа вона буде розглядати. Здається, ні, по-моєму ж ні. Не подавали з приводу. Називається чудовим словом імплементація. Да. Що взагалі, давай так скажемо. При цьому у нас вже все голосніше і голосніше європейці, американці говорять про те, що нас, м'яко кажучи, не зовсім правильна ситуація на ринку. Тобто всі претензії до єдиного телемарафону, є величезні питання там до інших моментів багатьох, до контролю там за провайдерами, тим. Розкажи, будь ласка, взагалі, от яка ситуація, що ти бачиш, які головні питання, проблеми? До закону про медіа ми зараз повернемося, звичайно, окремо. Давай почнемо з того, що закон про медіа, ми йому трошки часу приділимо, не дуже багато, як хотілося б. У нього є свої автори, хай вони відповідають за своє дітище. Та-да. Він замінив собою низку законів, які морально, матеріально, економічно і там будь-яково застарілі, да, були, які просто заважали галузі розвиватися. Це третя ітерація, він по-різному називався, його там різні народні депутати курували, да. Різні групи були, і якраз він вийшов з-під пера. Я сьогодні зранку спробував його так на свіжу голову почитати після чергового ракетного обстрілу, і можу сказати, що у мене склалось враження, навіть не враження, а бажання таке, що... Емігрувати? Ні. Військовополонених росіян, оцих от рашистів, які прийшли на нашу землю зі зброєю в руках, їм не потрібно давати Золкіна, щоб він телефонував їх родичам. Ага. Їм не потрібно ставити концерт Поплавського. Їм потрібно давати читати закон про медіа, щоб в них йшла кров з очей. Будь ласка, з цього місця. Він просто тяжкою мовою написаний, дуже тяжкою мовою. Там дуже тяжка, важка термінологія, вона нова для нашого ринку. Через це закон цей буде довго переживатись, тому що він кардинально змінює правила гри на нашому ринку, з'являються нові гравці, але він був потрібен, і саме головне, що нема поганих законів, не існує поганих законів. От апріорі, всі закони хороші, все залежить від того, в чиїх руках цей закон. Тому що можна взяти ножика і там сало з ковбасою, з хлібом порізати, а можна кому-нібудь його в спину штрикнути, якщо це людина з Росії. Ну, а тепер давай от конкретно, що дивись. Наскільки я розумію, найголовніше, що є в цьому законі, ну, по-перше, змінюється регулювання дуже багатьох моментів і повноваження Нацради. Плюс у нас взагалі з'являється поняття інтернету, як таке. Інтернет-ЗМІ там і так далі. Чи ні? От що найбільш таке новаторське і що, скажімо так, важить для звичайних людей, щоб вони розуміли, в чому така серйозна зміна гри? Та звичайним людям
все одно. Не скажи. Ну, я маю на увазі тим, кого цікавить, що відбувається в Києві. Тим, кого цікавить, не все одно вони можуть з ним ознайомитись. Насправді, він просто ставить в відносно рівні умови учасників ринку. Одна справа, коли ти кажеш, я інтернет-ЗМІ роблю, що хочу, на мене немає ніякого впливу, ніяких важелів. Інша справа, коли ти ліцензіат, і тебе за будь-яке слово там можуть дати тобі санкцію. Тобто всі сайти мають пройти, якщо вони хочуть вважатися журналістками, ресурсами мають тепер пройти ліцензування. Я правильно розумію? Ти ж хочеш, щоб у нас в країні були рівні умови? Я? Я хочу, щоб у всіх були рівні, а у мене рівніші. І кумник порішати. Звісно. Назвемо це так, що цей закон учасників галузі, учасників ринку, які хочуть бути білими, повноправними учасниками цього ринку, ставить в однакові умови і каже, що ви тепер всі перед законом рівні. Наскільки збільшуються функції держави? Бо це була головна зрада, що тепер Нацрада може повне право всіх закривати, вбивати. А до цього не могла? Ну, ти знаєш, я як згадую, коли я брав інтерв'ю пані Герасим'юк, ще в 20-му році, і скільки я там вислуховував плачів Ярославника, як тупо нема повноважень розібратися з каналами Медведчука, Мураєва. Не було. От. Ну, а тепер раптом з'явились, не? Угу. Трошки стало більше, але ж все одно ми живемо в правовій державі, і не все так просто. Ну, не можна, якщо, знаєш, там, у нас же ж у людей, їм здається, що там, якщо ти держава, або якщо ти чиновник, то ти прям мах, можеш все. Угу. Але насправді є низка законів, які тобі багато чого забороняють від тих хотєлок, які хочуть прості люди. Через це є правова держава, є правові засади, і якщо хтось дуже сильно порушує закон, законодавство, то, звісно, він отримає якісь санкції за це, і, можливо, навіть його позбавлять умовної ліцензії. Просто я хочу зрозуміти, чи є там якась зрада з точки зору наступу на свободу. Не те, щоб наступу на свободу слова, інакше би це Європа не заапрувила. Ну, я маю на увазі там, де якісь ризики з точки зору от того, що держава отримає більше якихось важелів впливу. Це є? Чи це прибрали? Бо я ж пам'ятаю, це була тема, і потім сказали, що нібито всі ці найбільш якісь проблемні моменти прибрали. От з твоєї точки зору там лишились якісь такі проблемні точки, які ще вистрілять? Все залежить від того, в яких він руках. Ось, якщо це злі руки, то вони можуть використовувати цей закон і трактувати якісь його статті там, проти тих учасників ринку, які порушують ці статті, на їх думку. І це підтверджено. От, наприклад, що з твоєї точки зору найбільш от якась проблемна річ, яка тебе от, ти от побачив би як медіаексперт, який ти вважаєш потенційно може бути саме такою? Точкою. Давай ми трошки по-іншому розвернемо питання. Так як цей закон тільки почав працювати, а зараз проходить його імплементація в галузь, давай ми трошки почекаємо і побачимо результат, що сама галузь скаже, коли їм почнуть висовувати якісь догани. Тому що це називається регулювання. До цього... І це Нацрада буде робити? Ну, в даному випадку, так. Да. Тому що, знаєш, є таке прислів'я, що найкраща організація праці – це саморегулювання. Але якщо ви не можете зайнятися між собою, гравці ринку, саморегулюванням, тоді приходить самий найгірший регулятор – це держава. От в даному випадку, якщо галузь не може займатися саморегулюванням, не можуть гравці вибудовувати правила, завжди хтось розумніший або хитріший, завжди приходить держава, яка каже, от у мене є закон, от є норми, от всі, хто буде порушувати... Буду карати. Так, да, буду карати. Не порушуєте, не караю. Все по-чесному. Ну, наскільки я розумію... Вже завжди кричать, зрада, не читав, но осуждаю. От, власне, я просто, наскільки розумію, повторюся, ну, революційність цього закону в тому, що у нас тепер, повторюся, інтернет є законодавчим полем. Він регулюється, він є. З'явились нові гравці, які тепер підпадають під регулювання. До цього вони казали, нас це не стосується, ми взагалі там поза законом, так сталося. Не будемо там реєструватися, не будемо... Це інтернет-сайти, грубо кажучи, чи як? Ну, є ще там OTT-платформи, OTT-сервіси. А, тобто всякі там от подібні всі. Різного роду, так, телеканали, які з бібліотек створюються, які не є там мовниками в чистому вигляді. Тобто прибрали слово ліцензування, ліцензування тільки тих стосується гравців, які використовують радіочастотний ресурс. Ні, радіочастотний ресурс. Лише радіо можна додати. Ми ж на радіостанції. Ми зараз на радіостанції в тому числі. Да, через це ми можемо говорити багато. Найкраще, щоб от просто не говорити, просто візьміть і почитайте його. Просто приділіть собі вечір, почитайте закон про медіа, і ви там для себе знайдете багато чого цікавого. І, можливо, там і нема той зради, про яку хтось писав в інтернетах. Тому, ні, вже, до речі, кажуть, що такої суперзради в останній момент буквально прибрали. Так, це ж класика жанра.
Хтось кричить зрада, і всі інші кажуть, Вася кричить, що зрада. Окей, а ти чого кричиш, що зрада? Ти читав? Ні, я не читав, Вася ж кричить, я ж Васі довіряю, Вася не може кричати просто так. А я кажу, візьміть і самі ознайомтесь, і це буде чесна позиція. Угу. Можливо, там нема тієї зради, про яку хтось кричить. Ну, наскільки я розумію, це прийняття, в принципі, європейці вітали. Значить, відповідно, на відміну... Так це вони на цей закон, ще в минулій ітерації, вони гроші дали. На його написання. Він називався «Закон про аудіовізуальні послуги». Тобто вони кажуть, хочете в Євросоюз – welcome, але вам потрібно вашу законодавчу базу імплементувати, підігнати під нашу… Підігнали? Ну, назвемо це так, там… Да. Добре, зрозумів. Так, тишком-нишком підігнали. Тепер питання до тебе, як до людини, члена громадської ради при Нацради. Що взагалі… Почекай. Це громадська діяльність, бабок не платять, зради нема. Є ти, зрада, все одно ні, є. Ні, просто людям здається деяким, що якщо це там громадська рада, це громадськість, це безкоштовно, це ти просто можеш прийти, висловити свою якусь думку по якимсь питанням, і такий дорадчий орган, і Національна рада як регулятор може прийняти до відома, а може не прийняти. Окей, так от, ну, але просто у тебе є доступ до документації, маю на увазі, як члена громради, певно, я так до законів доступ є у всіх, Рада, Gov.ua, читайте. До їх рішень, до їх документації. Рішення на сайті лежать. Тобто ніякої... Онлайн-трансляція на Ютубі в відкритому доступі. Нема ніякої зради, нема ніяких секретів, все відкрито і прозоро. Так от, мене більш за все цікавить, що, як, що змінилося тепер в плані статусу функцій і можливостей Нацради в залежності від прийняття цього закону. Тому що це, напевно, найголовніше питання. Як завжди, будь-яка держава, завжди будь-яка влада намагалася взяти контроль Нацраду під себе і так далі. От тепер, понятно, от у нас є влада, от є Нацрада. Що тепер нового чи не нового отримала ця Нацрада от в результаті цього закону? Прям по-живому ріжеш. Да, я стараюсь. Прям навіть не знаю, що тобі сказати з цього приводу. Отримала нові повноваження. Які ці будуть повноваження, як вона їх буде використовувати, побачимо. От у нас от вчора було засідання, почали реєструвати вже засоби масової інформації. Угу. Це хороша новина чи погана? Хороша. Повноваження? Секундочку, це значить, почали, грубо кажучи, приходити сайти, які, наприклад, там, газети. Друковані видання, да. А всі наново отримують, грубо кажучи, зараз? Ну, треба ж прийти і здатися, ну, якщо ти хочеш бути гравцем ринку, здатися державі. Тобто у нас поки йде, знаєш, прийняття галузю цього закону, і закон стає реальністю. Тобто люди починають, гравці ринку починають за ним жити. А ти вже кажеш, які повноваження, як будуть когось карати. Не треба нікого поки карати, треба просто взяти його гравцем ринку і почати жити по-новому. Можливо, й нема той зради, про яку хтось колись казав. Ні, я просто розумію, я не те, що шукаю там зраду, я хочу зрозуміти одне. Грубо кажучи, чи буде у держави ще один засіб якось регулювати, не просто ліцензувати діяльність, чи там якось регулювати дотримання норм законодавства, а пробувати впливати на позицію, скажімо так, медіа. Чому я про це кажу? Тому що ми бачимо політику діючої влади. Та будь-якої, але діюча прямо, це прекрасно. Вони всі однакові. У цієї є один маленький плюс для неї в плані війни, яка їм дає можливість під час військового стану дуже багато тих речей робити, про які всі минулі влади і мріяти не могли, тому що у них просто можливості такої не було. Тому, відповідно, я дуже до цього нервово ставлюся, і тому я і намагаюся зараз подмухати не холодне і зрозуміти, де буде проблема. От я й тому і намагаюся це у тебе, з тебе це витягти, де ти це бачиш. Чи... Давай я таку відповідь тобі дам, так щоб ніхто не шукав зради в моїх словах. А зараз, на час військової агресії, ми... стаємо більш радикальнішими по відношенню до тих чинників, які ми вважаємо заважають існуванню України. Ну, російської пропаганди, російської. України, так. Це ясно, так. Коли Нацрада як регулятор активно реагує на це, і там зникає ця загроза, це окей. Як цей закон буде працювати в мирний час? Оце найбільше питання. От я ж в самому початку сказав, все залежить від того, в чиїх руках цей закон. Тому що навіть найкращий закон у світі, в залежності від того, тобто, одні виконавці трактують так, і у всіх все добре, прийшла, умовно кажучи, нова команда і почала трактувати по-іншому і казати, ви ж бачите, що тут написано. Наступне питання. Зрозумів. Коротше, ти там прям пітляєш уже від відповіді, як тільки можеш. Та я не знаю, як воно буде. Я ж, ні, дивись, ти мене питаєш, що буде завтра? Я тобі кажу, завтра буде субота. Окей. Ну, тільки яка буде субота, ні від мене, ні від тебе не залежить.
Ти точно не в ізраїльській Нацраді працюєш, ні? Ну, ти ж в мене ж YouTube-проект «Переговорка», я ж вмію з людьми спілкуватися, я знаю, як з'їжджати з питань, з відповідей. Ну, даремно, ти з'їжджаєш, раз ти медіаексперт, вообще, так якби я дійсно думав, що ти поясниш, де ти бачиш, бо що я просто дуже багато читав думок, і як мені пояснили, що є дуже багато моментів, які в останній момент буквально зрізали, до речі, повноваження, але все одно є кілька дуже наріжних моментів, і от якраз буде момент, я так розумію, Це ж наші здогадки, як воно буде працювати. Ми ж можемо сказати, буде працювати атака, нам скажуть, ні, навпаки, ви невірно трактуєте. Ну поки оцей час не настав, і поки подія не відбулась... Принцип формування Нацради не міняється, тобто там від президента, від парламенту, від громадських організацій, все так само, да? Мені дуже хотілося, щоб воно помінялось, щоб це реально був нормальний конкурс, тому що я вже знімався декілька разів в цьому кіно, і можу сказати, що... Як це правильно сказати, щоб нікого не образити? Та образ уже нарешті когось. Я би його змінив би. Якщо ми хочемо будувати країну, в якій повинен бути незалежний регулятор, то от ці всі політичні... партії, які туди відправляють? Ну, це нелогічно, коли тебе обирають фракції. Ну, я реально бачив, як це відбувається в Верховній Раді. От ти приходиш в зал Верховної Ради, там реально не вистачає тільки діджея і мангала. Ну, це понятно. Такий балаган. Ну просто, ну це вже правда кінець каденції Верховної Ради був, там це було у 2019 році. Ну такого до країни і до законів я не бачив. А зараз? А зараз я коли ці були вибори в Нацраду, я не ходив, тому що і так було всім зарання відомо. Хто буде? Естественно. Ну, тобто я ж сразу сказав, я в чужих спектаклях участь не приймав. Я готовий, чесно, перемахнутися, виграти там, іспити провести. Це було чесно. Давайте виберемо найкращих. Ну. А хто зараз у нас на Нацраді, ну, от в плані оціни, скажімо так, склад з точки зору професійності, незаангажованості? Ні, так вони всі професійні люди. Питання ж в іншому, що якби ми ж говоримо про мене, там суб'єктивна точка зору. Да? От якби я обирав би з точки зору там далеких перспектив майбутніх, я б зробив би це трошки по-іншому. Я би зробив би там. Знаєш, тебе повинна подавати громадська організація, да? І тобі поставили там купу перепонів, а ти кажеш, знаєш, як в кіно, ну. Чому я, Григорій Ганжа, должен бути на кого-то похожим? Ну, чи я повинен подаватися від якоїсь громадської організації, йти до когось навшукати її? Навіщо? Повинен бути якийсь там шлагбаум, на яким тобі кажуть, ти повинен відповідати певним критеріям. Тебе не повинна подавати політична партія, тебе, наприклад, повинна подавати там професійне якесь об'єднання, да? щоб ну, галузь за тебе прям поручила, що ти для неї, що ти не йдеш її лобіювати, да? І, що ти просто представник галузі, і ти хоча б розбираєшся в тому, чим ти будеш займатися. Понятно, що там якісь юродіві можуть полізти, там, не знаю, слесар-гінеколог скаже, я вважаю, що я непогано розбираюся в телебаченні, там, в радіомовленні, в радіочастотному ресурсі, в ліцензуванні, там, в пропаганді, візьміть мене. Ні, просто, на мою думку, суб'єктивно, можу помилятися. Всі ці правила, вони будувалися для того, щоб у нас в країні... Я не кажу про конкретний орган. Незалежні регуляторні органи були трошки залежними. Завжди при будь-яких розкладах. Ми ж говоримо про політичний устрій. Ми не говоримо про конкретного регулятора, ми говоримо про побудову. Через це у нас в країні така що де-нібудь сидять на холмах пацани, які хочуть мати телефонне право, позначить сказати, так, прийміть таке рішення. І щоб їх у відповідь не послали на трибуку, вони сказали, у нас тут є закон, а ви взагалі хто? Це така ідеальна картинка світу, як воно повинно бути, але маємо так, що хочемо жити як в Європі і щоб кум порішав. Ну це само собою, це святе. Так, щоб ніхто не подумав, що ми кажемо про конкретний орган, ми кажемо про ситуацію в державі. Якщо ви вважаєте, що у нас в державі за останні 30 років було не так, можете навіть в коментарях написати, де конкретно було не так. Я пропоную вам навіть не писати, бо це коментарі із житті, типу, капітана чи вінність. Ну, просто, окей, пан Глущенко так, отак, бачите, так наславлені обійшов всі гострі питання, які я намагався задати. От чому видно, що він член Ромради при Нацраді. Все з тобою понятно, пан Олександр. Ми далі трошки про інше поговоримо, просто про оцінку того, що відбувається. Мені ще цікавий такий момент. А у нас газети ще лишилися, реально? Там, які там прям будуть виходити? Знаєш, весь парадокс України в тому, що Україна не Європа, і в Європі газети ще як є. Це
прям такий ж серйозний учасний гравець ринку. Прям... А у нас навпаки, так. У нас навпаки, так. Да. З одної сторони, це прикро, тому що ну, бумага – це гарно, це солідно, це, як мінімум, відповідальність. Але люди не хочуть купувати газети більше в Україні. А, так у нас за останні 30 років особливо сильно і не хотіли платити за інтелектуальну працю. Ні, ну зараз потихеньку вже починають, я тобі скажу. Слово потихеньку мені дуже не подобається. Якщо ми візьмемо тенденції, візьмемо просто пропорції від кількості людей, які готові всяке отримувати на халяву, аби тільки на халяву, і заплатити за чийсь цікавий, за чиюсь цікаву інтелектуальну працю, то ці відсотки і похибки, знаєш, натякають на тяжкі роздуми. Слухай, ну я тобі скажу, як людина, у якої, в принципі, є два канали, де дуже немало спонсорів. Я не буду там, це комерційна таємниця, але на одному вже під більше тисячі спонсорів, на інший там кілька сотень. Це, звичайно, не дуже багато, але враховуючи, що... Как патрони. І спонсори, патрони, тобто і так далі. Люди, які, в принципі... Абоненти. Ну, люди, які готові, коротше, платити за контент. Тут немає значення там через яку там схему. Ну, мені здається, що це питання просто пропагування. Люди насправді готові вже платити за контент. Просто вони мають зрозуміти, за який саме, чому там. Я, до речі, не думаю, що у нас люди всі вже не от прямо зараз на якийсь там 2000-й рік і всім на все на типу. Я ж не кажу всім. Я кажу, що пропорція тебе дуже злякає, якщо ти побачиш, що. Ну, я думаю, 80 на 20 десь, не менше. Та ні, я думаю, ще більше. Дивись, готовий платити. І буду платити. Плачу, це три різних людини, і вони між собою не знайомі. Ну, може бути, ти правий. Ми почали говорити от про те, там, як взагалі що відбувається. Давай так. Ситуація на українському медіаринку, звичайно, дуже складна з якої точки зору, тому що ну, реклама почала та з'являтися, але по великому рахунку ринку зараз дуже складно, тому що ясно, це складно під час війни говорити про існування якогось ринку. У нас є великі телеканали, великі холдинги. По-перше, один з найбільших холдингів не існує більше, Рената Ахметова. Для багатьох це новина. Да. І у нас є єдиний телемарафон, в який зігнані більшість великих каналів. Тобто, ну, вже, в принципі, велике питання, що з цим всім робити. Якісь нові медіа відкривати, за які бабки, бізнес зараз на це дуже сильно гроші давати не буде. А якщо так, то, ну, коротше, що зараз з медіаринком відбувається от з цієї точки зору? І далі вийдемо на питання про те, чи є шанс на те, що українці будуть самі фінансувати і платити за контент і за інформацію. Медіаринку тяжко. Я б сказав би, що... Відбувається відразу два процеси. Перший процес – це чищення від тих активів, які, в принципі, були просто за забаганками власників, і там ну, ніколи не було бізнесу. То, телеканал з новинами – це не бізнес. Ну, звісно. Ну, взагалі не бізнес. Ну, коли мені хто-небудь розказує, що це бізнес, просто давайте візьмемо математику і порахуємо, скільки коштує виробництво і скільки коштує реклама, яку ви можете отримати. А саме головне, що для багатьох наших слухачів-глядачів, напевно, буде новина, що є категорії телеканалів, які доплачують за те, щоб ви їх бачили. Ну, звісно, так всі платять за те, щоб вони були там. Ні, не всі платять. Інколи гроші йдуть в іншому напрямку. Платять за себе тільки телемагазини, новини, ну, це не новини, це називаємо таке... Інформаційний політичні канал. Продакшени. Ну, да. І телемагазини, новини і релігія. У всіх інших випадках гроші йдуть виробнику контенту. Але у нас іде процес очищення, і в умовах війни насправді дуже тяжко виживати, тому що ну, реально грошей нема. Є багато регіональних засобів масової інформації, просто зникнуть. Та, в принципі, і центральні можуть зникнути. Після перемоги нам треба буде відбудовувати медіаринок заново. Єдине, що радує, що для багатьох бажаючих вхід в цей ринок, він понизиться дуже. Зменшується просто кратно. Тобто, якщо, наприклад, раніше тобі, щоб запустити телеканал, треба було там як мінімум мільйонів 10 доларів, то зараз у тебе може бути телеграм-канал з мільйоном підписників. Ти продаєш рекламу, ти якась поза законом, там Мінкульт хоче з тобою зустрітися, ти кажеш, я анонімний, бабки приймаєш там на крипту, на яких-то фунтів, в
впливаєш на мізки користувачів. Правда, тебе трошки СБУ чпокає, і ти починаєш працювати як сіточка офісу президента, ну то нічого страшного. Ну, побочний ефект, да? Можна ж не ходити на зустрічі з Мінкультом. Ну нічого, зато тебе прийде СБУ. Ні, ну то ж, хто перший прийшов, та й папа. Дивись, з'являються нові засоби масової інформації, з'являються нові платформи, нові можливості. І от всім цим гравцям різним, за розмірами, за технологіями доставки, треба якось уживатися в цьому маленькому ринку, а грошей на існування, ну, не дуже багато. Слухай, ну давай скажемо просто, дивись, раніше у нас був класичний, там, великий, купа олігархічних, там, великий. Олігархічний телек – це зло. Він буде існувати? Я думаю, що він зникне як явище, тому Чому? Закон про олігархів, от нам Венеційська комісія зарубала, до речі, правильно зробила. Не тому, що я олігархів захищаю, тому що цей закон був прийнятий тупо як політична дубіна боротьби з політичними противниками. Да. І... Ну, у нас ми боремося з одної сторони проти олігархів, а з другої сторони даємо їм бабки на єдиний телемарафон. От це прям взагалі огонь, да, друзі? Ви, до речі, якщо раптом не в курсі, то всі учасники телемарафону куди входять? Не всі. Крім Порошенка. Всі великі олігархи там є. Фірташ є? Є. Прикиньте, Фірташ Льовочкін є, є. Пінчук є, є. Ну, от Ахметов вирішив, що ні. Хто там ще? Награвся в медійку. Да. Пінчук є, є. Ну от, всі найбільші є. Крім Петра Олексійовича. Петро Олексійович не олігарх. У нього свої канали. І не олігарх. Да. І так, да, їм ще доплачує держава за те, що вони виробляють офігенний контент, друзі. От так-то. Так от мені просто цікаво, вони ж нікуди не подінуться. Чи ти думаєш, що Леонід Леонідович після перемоги не захоче відновити? А на хіба? Я тобі поясню. Тому що зараз було понятно, що, грубо кажучи, він платить величезні бабки, отримує насправді від держави зовсім малу частину від того, що він витрачає, і не впливає на контент. Нафіг йому така історія була потрібна. А далі можна так, оп, і наново створити, і знову. А тепер дивись, у тебе є, тобі ж не важливо, як вона називається. Да пофіг, хоч там як завгодно. Тобі потрібен контакт з кінцевим споживачем. Тобто з владою. Бляха муха. Ні, з кінцевим споживачем. Я жартую. Влада то таке, у тебе і так з владою будуть контакти. Дивись, у тебе, тобі повинен бути, тобі потрібен контакт, да? Ти хочеш донести свою інформацію. От ти береш там 10 телеграм-каналів, мільйонників, садиш на зарплату. І що? Ну і вони кожен місяць там впарюють, який ти класний. Хоча вони так тебе... Це вже відбувається прямо зараз. Офіс президента так і працює, як ти кажеш. Ми ж говоримо про олігархів. Хорошо, олігархи. Тобто... Ти доносиш свою інформацію, всі знають, який ти класний, красивий, тобі це коштує в рази дешевше, в тебе немає медіа. І тобі не потрібен. В тебе немає медіа, ніхто там з холмов тобі не телефонує, не каже, от це сюжет треба поставити, а цей убери, а цього не показують. Можна у вас в ефірі такі слова казати? Ні, не можна, ти вже їх казав. Да. А оцього красивого чоловіка показати треба два рази. Ну і умовно кажучи, нахіба тобі оця головна біль? А так ти не маєш ніякого відношення, це якийсь там учасник. Ну, хорошо, окей. А телеграм-канали ці довго будуть існувати в такому вигляді, як вони зараз існують? Та поки існує... А закон про медіа теж ніяк не регулює взагалі. Ти розумієш, тут же ж є технологічне питання. Що таке взагалі телеграм? Ну, як ти їх вирахуєш, хто це? Є анонімний телеграм-канал. Які-небудь там, ним управляють з Кремля якісь персонажі, да? По Геббельсовщині вливають тобі 60% про Україну і 40% зради. Да? Там. Логічно. Так, от коли ти заходиш в телеграм-канал і там напишуть, що контрнаступ провалився, це по-любому російський телеграм-канал. Курується з Кремля. Як ти на нього будеш впливати? Продає рекламу, хтось її там купує, заказуху приймає. Ну, але ж ти розумієш, питань що... більше, ніж відповідей. І це от ніяк не було, до речі, повертаючись до закону про медіа. Ми ніяк не регулюємо соцмережі. Соцмережі ніяк не врегульовуємо. Та Фейсбук взагалі зло. Ну, друже, ну давай без цього. Я ж тобі кажу, зло. Як ми на них впливаємо? Ніяк. Тобто ми ніяк, повторюся, по цьому закону не впливаємо на соцмережі ніяким чином. Ну, ми можемо починати з ними діалог, якщо у нас в державі є та людина з яйцями, яка почне цей діалог. Хоча б діалог і з формулюванням, дивіться, що у нас відбувається. Ну, Федоров там, пам'ятаєш, на початку війни їздив? Та мене, мета... Матюкайся, скотиняка. Ізвініте, лайкою брудною. Дивись, я перевіряв. Ну. Ну, з приводу, можливо, там є якийсь діалог, але цивілізовані країни дають компанії мета, наганяє і розповідають їй, як не треба робити, як не треба поступати з їх громадянами, як не треба вести себе похабно і похамськи на їх ринку. А Україна цього не робить, вона просто карго-культ перед іноземцями, ми боїмося їх образити. Дивись, пост, 2014 рік, чувак якийсь, бот, бандеровці, там, коротше,
купа цих чудових, гарних слів, за які ти отримаєш бан. Тут можна говорити їх, не хвилюйся. Да. Москалі там всі діла, да. Ні, в нашу сторону. А, в нашу сторону. Хахли, тварі, убіть там. Да, понятно, повесять, да. Там. Скарга, відправляємо скаргу. Нічого, ну це... Приходять відповіді. Жодного порушення не бачимо, все добре. В мене... Пишеш москалі і зразу в бан. Ну це понятно. А мені дали бан за фразу 30 днів. Мене в Твіттері забанив Кац, хороший русский. Я так не розумію, кого я образив. Каца, Твіттер, хороших русских. Ну це понятно. Просто... Не, дивись, у нас нема діалогу. І ми ніяк не впливаємо на їх політику. Вони навіть, може, і не знають про те, що вони роблять щось не так. Ну, Федоров вже там зустрічався з усіма, і з Фейсбуком. Результат де? О, дивись, я пам'ятаю, на початку, до речі, 22-го року, там було там кілька місяців, коли дійсно була краща ситуація. Зараз повно зараз опять все повернулося. Дивись, я зараз бачу стільки російської пропаганди в меті, ну, в Фейсбуці, да, за бабки. Да. Цукерберг класний пацан, він просто не дає можливості росіянам потратити бабки в іншому місці. Він каже, несіть мені, я готовий заробити все. Ясно. Добре, повертаючись до ситуації в нашій медійці. Тобто ти прогнозуєш, що в принципі все одно олігархи від телебачення будуть відмовлятися? Тобто мені так криє... здається. Ні, дивись, мені це дуже великий тягар, саме телебачення, для того, щоб впливати на кінцевого користувача і мати той результат, який ти хочеш і який вартує цих бабок. Телек – це тяжкий контент, він коштує дорого. От у тебе, умовно, є телеканал, який коштує там дорого. І для того, щоб впливати так само, як і телеканал, який коштує дорого, тобі достатньо там 10 телеграм-каналів, які коштують там в 100 разів дешевше. Твій вибір. Але ж це абсолютно не стала історія, вона не твоя. Тобто, ну окей, зараз ти можеш там домовитись, завтра цього телеграм-каналу не буде, його бахнуть, його перекуплять. Ситуативка. Ні, ну, це так стратегії не будується, сам розумієш. Ми ж дивись, ми з тобою кажемо, що ситуації різні. Кожен для себе з них вирішує сам, як він буде витрачати наші з тобою кошти. Добре, хорошо, окей. Тобто, значить, ти хочеш сказати, що в принципі все-таки певна частина. От мені цікаво, хорошо, Ренат Леонідович, ти хочеш сказати, не буде відкривати наново свою медіа-імперію, яку він закрив повністю. Мені здається, що він для себе закрив цю історію, і якби він хотів її продовжити, він би в якомусь вигляді би продовжив. Але знаєш, що мені сподобалось? Угу. Щоб прям пацан сказав, пацан зробив. Отак от прям щок, все. Я все відмовляюсь. Прям все, все. Людина вкладала бабки. Там. 20 років. Причому, що вкладала бабки інколи непомірно великі до результата. Угу. Ми ж в Україні живемо. Наш медіабізнес – це коли хтось вкладає бабки. Я коли сказав, що була тусовка медійна, і одна свята людина сказала, а про що ми взагалі тут розмовляємо? Якщо ці чотири вкладають, ну, що ми переживаємо? Ну, от в мене питання, чи вони будуть далі вкладати, тому що всі ці чотири, як ти кажеш, великі олігархи, уже три. Чому три? Ти маєш на увазі Коломойський, Пінчук, Ахметов уже ні, Порошенко, хто ще? Фірташ, Льовочкін, хто ще? Ну, у нас же ж, маєш, в телік граються всі, але на якомусь етапі вони розуміють, що телебачення – це продукт, який гроші їсть 24/7. Безумовно. І прям не можна зупинитись, прям постійно треба платити. Ну дивись, у нас от мені, окей, давай от повернемось до історії з єдиним телемарафоном. Окей, там, ну з олігархічними каналами, понятно, рано чи пізно вони все одно їх відпустять в вольне плавання, там вони самі будуть збиратися, що робити, окей. Але ми бачимо, що Офіс Президента за цей час наплодив своїх каналів. Є канал Рада, є канал Freedom, є канал цей, Боже, як його, Ми Україна. Непонятно, за чиї бабки він існує, але існує і в телемарафоні. От. Ну, просто так буває. От просто ми з тобою вирішили запустити телеканал. Ну, да. І нам зразу говорять, пацани, беремо на довольствие. Власне. А що буде з цими каналами? Після того, як закінчиться війна і закінчиться формат єдиного телемарафону? Що вони будуть робити? У нас дуже великий конфлікт інтересів. З одної сторони, у нас там дерегуляція. З одної сторони, ми розповідаємо, що зменшення влади, вплив влади на медіа. З іншої сторони, ми... Державні канали. Да, ще ж телеканал «Армія» є. А, ще ж є цей, почекай, ще «Суспільний» є? Ну, «Суспільний» – це окремо. Ну, який окремо? Керівник «Суспільного», який рінг-анаунсер Зеленського, це Прохоркіна. Ну ладно, не будемо про погане. Який керує телебаченням і радіо «Суспільного». Ні, це вже мій лічняк, тому що, вибачте, те, що відбувається... Прям лічняк. Слухай, я там... Потім я... розкажеш. Ні, так, я це зараз можу, я це публічно багато разів кажу. Я 3 роки свого життя віддав «Суспільному». Я реально вірив в цю ідею. Те, що зараз з собою являє «Суспільне», це сором. Я кажу, як є. Таке «Суспільне» нам не потрібне. Вибачте, будь ласка, коли вони постійно на BBC, то подивіться, будь ласка, як BBC працювало в Британії
часи Другої світової війни. І критикувало владу, аж гай гудів, друзі. Аж гай гудів на BBC лейбористи, які були в опозиції, мали постійне представництво. Постійне. Вибачте, коли українське радіо, так зване, крутить телемарафон в ефірі. Стратегічне радіо. Це як на голову може налізти. Ладно, вибачте. Наболіло. Та ні, ну просто як це суспільний мовник може бути таким собачим, яким він є насправді. І потім вони будуть бігати, ой-ой-ой, дайте суспільному гроші, дайте. Так не дають же. Так і правильно роблять. Такому так суспільному дають. Гроші так не треба. Так закон же ж порушують. Ну і нафіг. Я би, чесно, я вважаю, що таке суспільне. З таким керівництвом суспільне не потрібно. Вертаємося до початку. Вибач. Така кількість телеканалів з державним фінансуванням потрібна, Україні абсолютно. Не потрібна. І що буде? Що буде? Ну вони зникнуть як явище. Тобто, як тільки закінчиться війна, ти думаєш, що я не кажу, що як тільки закінчиться війна. Коли Зеленський не стане перестане бути президентом. Факт. Така кількість каналів з фінансуванням Україні з державним не потрібно. Не потрібно. Навіщо? Для чого ви створюєте, ви самі собі там протиріжте, ви йдете з одної сторони в Європу, де кажуть, робіть так, щоб у вас був відкритий ринок, з іншої сторони, ви кажете, як в Одесі, якщо в тебе немає свого телеканалу, то ти там, ну. Не авторитетний бізнесмен, да? Через це. Ну для чого вам така кількість гравців ринку? У вас ринку немає. Угу. Створіть один там одну класну компанію, дайте їй грошей державних, да? Як прописано в законі. Зробіть, щоб у вас була стратегія. Цей мовник повинен. Ну, якщо ми говоримо там моносуспільний мовник, він повинен відповідати запитам суспільства і. Жити по якимось стандартам жанру. Там не повинно бути, як на каналі Рада, кожен день 10 разів про одного і того самого персонажа. Тобто, канал Рада це просто це тупо портал в пекло. Це просто портал в пекло. І реально, я все обіцяю людям, я гарантую, я вам зніму такий цей жахливий фільм жахів під назвою «Один день з телемарафоном». І яке собаче, повторюся, там сидить в ефірі. До речі, більша половина ведучих. Це люди, які, якщо з людьми то можна назвати, це мерзота, яка сиділа в каналах Медведчука. І саме головне, вони не є працівниками телеканалу «Рада». Ще раз? Вони ж не є працівниками. А де вони працюють? Там збоку є продакшн, який належав хорошому мальчику. Угу. На цей продакшн виділялись бабки, і цей продакшн, ну, у кожного повинен бути свій маленький свічний заводик. Ну, питання в тому, що... Ну, це тупо, це дуже тупа схема, нерозумна тупа схема, як освоїть бабки. Видати своєму продакшену, який на замовлення телеканалу робить тобі контент. Це нелогічно. Чому не виділить гроші каналу, який сам за ці гроші зробить контент? І виникає питання, навіщо країні воюючий парламентський канал, який основною задачою... Не показує якого, парламент, що характерно. Ні, основною задачою якого висвітлення парламентської діяльності, потрібен бути канал з таким бюджетом, який виробляє новини не про парламент. Мало того, який ще немає. Друзі, якщо ви раптом думаєте, що єдиний телемарафон іде в прямому ефірі, ви дуже помиляєтесь. Він іде як в Росії. От в Росії ж нема прямих ефірів, якщо ви раптом не знали. Так, друзі, як на радянському телебаченні. Тобто все те, що вам на телемарафоні показують як прямий ефір, насправді в записі. Тобто вони настільки бояться слова правди, що там ніколи не те, що не з'явиться не та людина. Навіть якщо якась та людина скаже не те, що треба, воно в ефір не попаде, бо вони це вирізуть. Якщо ви раптом цього не знали. Сорі, так маленьке. На всіх таке. Наговорили, прям всі погані, всі не такі. А це неправда? Ну це хоч слово неправда? Дивись, ми за справедливість. Якщо це канал парламентський, в нього концепція, він повинен висвітлювати роботу парламента. Ну, безумовно. Він не повинен бути чиєсь кермушкою. Логічно, так. Да. Ну, це якась історія. Я просто хочу зрозуміти, ну, тобто... Ми ж говоримо, дивись, ми говоримо, оцінка ринкова, без якихось своїх там... власних світоглядів. Що от у мене був там негативний досвід з кимось, через це він поганий. Ні, цей канал повинен бути отаким, або навіщо він потрібен, навіщо ви на нього виділяєте кошти. Просто у мене, розумієш, у мене інше питання. У мене, наприклад, під будинком перекладуть плитку в сквері. Угу. От прям була нормальна, її заново перекладуть. І сусіди кажуть, діти копійки на дрони збирають, а чуваки просто тратять гроші, не туди, куди треба. Візьміть ці гроші, віддайте на дрони, ми потерпимо. Через це у нас в державі багато дуже питань до нецільового використання коштів. Так от, я просто хочу вийти в кінці нашої розмови на певні тенденції. Які ти бачиш тенденції після закінчення війни? От що буде відбуватися? Тобто, хто буде в топі в плані, там, не знаю, сегментів? Що буде взагалі з традиційними медіа? Як це все буде виглядати? От мені дуже цікаво з твоєї точки зору. Це залежить від того, якщо ми, ми виграємо війну, і якщо нам
Захід допомагає. Так, як Захід же ж не буде нам давати гроші на медіа. Захід буде давати гроші там на відбудову певних проєктів. Це просто гроші в економіку, не більше того. Ні, гроші в економіку або да, або ні. Якщо да, гроші в економіку, тоді у нас є гроші для розвитку медіа. З точки зору кінцевого споживача, який буде віддавати перевагу тим, там, де все по-чесному. Якщо грошей нема, то наш медійний ринок, він як фенікс, згорає і відновлюється заново. З новими гравцями. Які нові гравці? Тобто, я просто хочу, щоб ми якісь хоча б людям тенденції пояснили. Тобто, що буде, наприклад, з традиційними медіа як такими? Тобто, от у нас вони всі там пройшли ліцензування і так далі, але ми бачимо, що люди сидять в соцмережах, окей, сайти вони не ходять. Відповідно, що у нас буде відбуватися? Всі будуть переходити в Телеграм, в Ютуб і Фейсбук, там ще кудись? Дивись, нові медіа, насправді, вони дуже сильно увагу кінцевого споживача, глядача забирають у класичних медіа. Власне. Да. І через це відбувається персоналізація, тобто дуже дешевий порог входу, тобто будь-хто, може навіть ми з тобою можемо стати медіа. Так, в принципі, так і є. Да? Або ми це робимо за свій власний кошти, не беремо за це гроші, називаємо це інвестиціями. Да? Власний час – це також там, інвестиції. Да. І потім просто кажемо, хлопці, у нас тут абонентська плата, або ви платите гроші, дивитесь, або, ну, якби... Ну, це справедливо, це нормально. Ні, справедливо. І ми тоді бачимо чесне відношення ринку до нас і глядачів. І таких медіа, повір мені, буде багато. Тобто персоналізація, маленькі свічні заводики, але ще інша є проблема, це у нас є сталий здоровенний ринок зі своїми правилами. От що буде з ними? От що буде з ним? Він потихеньку буде існувати. Здуватися? Ні, він буде існувати, але він буде потихеньку здуватися, тому що глядачі будуть переходити якраз до цих нових медіа. Це не прям тенденція року чи двох, це тенденція на 10-річчя. Але класичний телек, він буде губити свої тенденції, якщо класичне телебачення, там класичне радіо не буде переходити, якраз не буде ставати цими новими медіа, яке буде на себе забирати увагу глядачів, або навіть не забирати, не віддавати свою аудиторію новим медіа. Тому що буде вузька спеціалізація, от ти розповідаєш, наприклад, у себе на каналі конкретно там про музику. Да? Наприклад. І всі, кому подобається там класична музика, прибігли до тебе, бо ти професіонал, який цікаво, чудово розповідає, розбирається, в тебе є інтерактив, вони навіть за це готові платити. І в цей час вони не сидять, не дивляться телемарафон. Рекламодавці не можуть їх порахувати, тому що вони рекламу не дивляться. Але є велика проблема, що до тебе велика транснаціональна корпорація не прийде з рекламним контрактом. Не прийде. Через це ти будеш просто пилісосити якісь маленькі бюджетики або жити за абонентську. Але ж корпорації великі, от уявимо собі, закінчиться війна, вони ж все одно захочуть там Кока-Кола, Шмола, там будь-хто великий. Так у них і зараз виділені бюджети, які вони витрачають. На кого? От на кого, мені цікаво. На великий телек? Так. Да. Ага. Їм потрібні контакти. Так нема ж в телемарафоні реклами. Так, да, ну є CCTV-2. А, тобто, на, грубо кажучи, на сайт телеканали, грубо кажучи. Ні, канал. Ну, ти візьмеш наш там, може, Т2 і побачиш, що там є телеканали трошки з іншими назвами, де марафону нема. Ну да. Це така ринкова кон'юнктурна ситуація, коли от марафон, да, от нам тут рекламу треба продавати, нам же треба якась жити. А от тут нам тимчасовий дозвіл на мовлення, тому що така ситуація. Ну, і ще місце у нас, оказується, в Т2 є. Він буде розповідав, що місця нема під нові канали, а тут диви, місця всім. З'явилось. Ну, тобто, у нас по ситуації все в країні. Мені просто цікаво, наскільки зараз взагалі є, ну, тобто, дивись, я прекрасно розумію, як може себе прогодувати там сайт. І це реально. Я просто, ну... Я тебе зву в гості, будеш розповідати, як маленьке медіа заробляє гроші. Ну, якщо ти маєш на увазі цензор, наприклад, я не маю права говорити від імені. Ні, ми не будемо говорити про конкретні цифри, ми будемо розповідати про те, що є конкретна методологія, як заробляти кошти, до кого, кому можна запропонувати, умовно кажучи, рекламу. Від якої... Ні, наприклад, у мене реклами немає на каналі. Ні, я про інше. Тобто, умовно кажучи, ти ресурс, да? Ти сайт, і ти кажеш, я не можу існувати, не можу роздавати безкоштовно, тому що всі люди, які займаються інтелектуальною працею, які видають тексти, вони теж хочуть їсти, у них там сім'ї є. Ну, да, да, да. Вони хочуть щось отримати за це. Через це для того, щоб тобі заплатити їм кошти, або ти береш мішок і просто інвестуєш, а всім іншим роздаєш безкоштовно, кажеш, читайте розумову працю, ну, розумнішайте. Це, да, да. Або ти кажеш, дивіться, отут у нас є місця, ми продаємо рекламу. Рекламу ми можемо продавати, мовно кажучи, від там
там, 1000 переглядів, ну, коштує там ікс грошей. Да, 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 да. У нас є пакети реклами, або ми ще робимо систему донатів, і ви можете нам допомагати. Або у нас є там якісь спонсори, меценати, якісь пакети, якісь спецпроекти, це також продається. І це в даний момент воно на ринку існує. Ти, ну, як конечно, маленьке, да, медіа, ти як людина, яка заходить в цей ринок, ти можеш ці гроші заробляти і виживати. Для початку. Коротше, я так розумію, твоя відповідь полягає в тому. Ринок буде змінюватися, трансформуватися. Він не буде таким, як раніше. І саме великий парадокс в тому, що Україна відрізняється від країн світу зі сталою економікою, зі сталими формами, там, з старими корпораціями, тим, що у нас такий турборежим, що ми самі не знаємо, в якому форматі це вийде. Тому що, наприклад, ринок платного телебачення України поки що складно уявити. Ні, він на 180% відрізняється від того самого ринку в Росії. Коли там один плішивий дід казав, що ми один народ, насправді він брехав нам прямо в очі, тому що у нас все навпаки. От прям все навпаки. І по відношенню до всього іншого, у нас також все навпаки. Ми не схожі на наших сусідів. Їхні моделі не працюють у нас, а наші моделі не працюють у них. У нас гібридна модель. Ну, я просто думаю, що у нас, до речі, буде дуже великий вибух, звісно, оцих платформ інтернет, які, ну, я не хочу їх піарити, назвати, зрозумів, що я маю на увазі, ті, які будуть давати пакетне там доступ до контенту, і відео, і такого, і такого. Так у нас їх зараз дуже багато, вони між собою конкурують. Я тобі просто хочу сказати, що у нас не буде так, як в Індії, у нас не буде 75 оті платформ. Ні, ну їх буде 2-3, я думаю. Так їх вже зараз більше, ніж 2-3. Їх може стати менше. Навіть менше, так? Не більше, так, ну, більше не вірю, а менше може стати. Цей ринок консолідується. Ти, як людина, яка платить абонентську плату, ти ж хочеш один раз заплатити і більше нікому не платить. Ну, логічно. А з точки зору контенту так не буває. Все залежить від наявності коштів у кінцевого споживача. Наприклад, там в Штатах на людину десь 3,5 підписки. Тобто це в неї там Netflix, Amazon, може якийсь Hulu і Disney. Ну і там ще якісь там по можливості маленькі платформи, 3,5. У нас це там умовне там Мігого, або Київстар ТБ, або там Світ ТБ, або Воля, це там телебачення з відіком, окремо відік, це, наприклад, якийсь там Netflix, може в Україну прийде, коли будуть гроші в Україні, там Disney Plus, або там HBO. Сітанта якась там спортивна, там, ну, це інше. Да, ще плюс окремо там УПЛ ТВ, що платить за український футбол, який буде там всіх перемагати. І YouTube Premium. Це теж там. Це все залежить від платоспроможності людей. Ну, да. Якщо нема грошей, то не буде і платформ масових. Але ж люди підсіли на цей контент, розумієш? І мені здається, люди будуть за це хотіти платити, тому що просто буде нудно телек дивитися. Коли за тебе все вирішують, і там уже не буде такої якості, кількості контенту. Тому я думаю, телеку все одно срака. Я тобі відкрию велику страшну тайну. Тобто, давай. Українські платформи, з точки зору програмування і з точки зору функціональності, вони давним-давно обігнали ці світові платформи. От і я ж про що. Тобто вони нас технологічно доганяють, тому що наш клієнт український такий вибагливий, що там прям капець, мозок виносять, хочу то-то. Це правда. Мало того, що якби в Україні були гроші, наприклад, там, як в Німеччині, або як в Штатах, то ми б вже на панщину весь світ погнали. Але наша проблема в тому, що у нас, ну, просто у нас фізично грошей мало, їх нема. Тому що у нас тут недосконалий медіаринок. І ми не можемо виробляти продукт, який стане, почне експансію на світ. Ну, по-перше, нас там не чекають, а по-друге, якби нас там чекали, то, ну, і нас були гроші на експансію, ми б давним-давно вже всіх завоювали. Просто не пустять. Ну, а я думаю, що треба не питати, а просто брати. Не все так просто в цьому світі. Не однозначно треба казати. Не все так однозначно. Не все так однозначно. От, не все так просто однозначно. За цю фразу треба теж розстрілювати, до речі. Ну, я до чого веду, зробимо такий висновок, друзі, дивіться. Дуже сподіваюся, це те, постійно вам кажу, беріть відповідальність за все в своєму житті, в тому числі і за контент, який ви споживаєте. Я вважаю, що заплатити там умовні 50, 100, 200 гривень на місяць за те, щоб мати можливість самому формувати багато в чому свій контент, це невеликі гроші, які по великому рахунку, абсолютна більшість українців може собі дозволити. Давайте не будемо собі брехати. Може собі дозволити. І тоді у вас не буде більше поняття поганого телебачення, ви не будете дивитись той кал, який вам там пхає офіс президента через єдиний телемарафон. Робіть самі, платіть самі. І от як правильно сказав, мені дуже сподобався висновок пана Олександра,
Велика кількість маленьких свічних заводів. Дуже хороший висновок. Мені подобається така модель. Це наша особливість. Так, це чудово. От така децентралізований медіаринок – це ідеально. Це ринок, який ніколи не дозволить вибудувати оту яку цю кошмарну машину пропаганди, яку вибудувала Росія, яку вибудувала Угорщина, до речі, зовсім поруч, де там є така сама машина пропаганди і так далі. Велика кількість маленьких всяких там медіа, там всяких там блогерів, шмогерів. Проєктів. Ідеально, супер, прекрасний висновок, дякую за чудову бесіду. Дай Бог, щоб так і було. Олександр Глущенко, медіаексперт. У мене буде останнє слово? Перед розстрілом за фразу, що так однозначно? Ні, я не казав. Час закінчився. До побачення.